Восьма клінічна лікарня. Передати речі та їжу батькові, хворому на коронавірус, прийшов Костянтин. Каже, він тут уже п'ятий день. Батько в гарному стані. Ну, якщо так можна сказати, в гарному вже ліпше. Костянтин говорить, батька з матір'ю шпиталізували разом. Мать я сьогодні поховав. Не змогли спасти. Якщо її раніше забрали, її б спасли. Її забрали лише коли у неї було враження легенів більше 50%. Швидку викликали 4 рази, каже чоловік. То, що забезпечують лікарні, так, кисень є, все є, але проблема в Харкові попасти в лікарню, тому що все, скоро, каже, швидка. Гаразд, ми заберемо, але ми не можемо привезти в лікарню, тому що великий шанс, що ви підете домой пішки. Не прийме заклад, тому що нема місць вільних. Зовсім нема. Скорі, як транспортна компанія, лише привозять і все. Вони нічого не можуть діяти, а везти нікуди. Приймати хворих на коронавірус у 8-й лікарні, що на Салтівці, почали понад тиждень тому. У профільному кардіологічному медзакладі облаштували ліжка для 300 пацієнтів. На сьогодні майже половина зайняті. Ліжок із потоковим киснем тут 8. Мають і 149 концентраторів. Телефоном повідомила головна лікарка медзакладу Ольга Романенко. Зараз проводять кисневу трасу, каже заступниця міського голови з питань охорони здоров'я Світлана Горбунова-Рубан. Що стосується кислорода, кислород є. Стосовно кисню, кисень є. Він надходить до медичних установ. У нас немає дефіциту кисню. Ми сьогодні почали проводити кисень у 8-й лікарні на 3-му поверсі, де реанімація. Ми плануємо за тиждень отримати 60 додаткових кисневих точок. Горбунова Рубан говорить, проводять кисень і у 18-й лікарні. Усього із понад 1500 місць для хворих на коронавірус обладнані високопотоковим киснем 719. Ще понад 1000 місць забезпечують концентраторами. Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.